Немає державної єдиної економічної стратегії та політики. От фактично ціна на газ є косвенним податком. Розпорядження президента було нарешті виконане. Чи є в нього бачення, як зробити кращу країну, якою жити будуть і вони, виборці, і сам обранець? Вітаю глядачів, слухачів і підписників Політека Онлайн. І сьогодні мій гість – політичний радник Олександр Харєбін. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго дня. 4 лютого нам обіцяли, що відбудеться звіт прем'єр-міністра України. Ми добре знаємо і пам'ятаємо, що Україна, вона де-юре парламентсько-президентська республіка. Але звіт прем'єр-міністра відбувся не в парламенті, а в Офісі Президента. І ми можемо от бачити на цій світлині, що таке добірне, поважне товариство зібралося от слухати, що казав прем'єр-міністр за участю Президента саме на Банковій. І що в результаті? Ну, по-перше, давайте зафіксуємо важливу річ, коли розпорядження Президента було нарешті виконане. Тобто Президент, який 2 тижні тому дав дуже чіткі терміни пану Гончаруку зробити звіт про свою діяльність не 14 лютого, як ми пам'ятаємо, а наполегливо це була названа цифра 4 лютого, це нарешті відбулося, зазначені терміни. Це важлива річ, бо президент повинен доводити своє розпорядження до кінцевої мети. І ця мета, це, мабуть, знає тільки президент, яка кінцева мета і терміни виконання цієї мети, але формальна річ була виконана. Пізно ввечері в Офісі Президента нарада відбулася. Що ми там почули? Я думаю, що люди, які там займаються політикою, вони вже подивилися прес-релізи всіх зацікавлених сторін, але можемо підсумувати там двома, мабуть, тезисами, бо більше тезисів не було. Перший тезис – це президент зробив таку підсумовуючу доповідь, мабуть, стосовно виконання Кабінетом міністрів його доручень. Він зауважив на те, що 9 доручень були не виконані, 13 виконані частково і 30 виконані повністю. Це, мабуть, дуже гарні показники, які виглядають гарними, але не розуміючи суті цих доручень, не розуміючи, що міністерства та відомства, які їх отримали, вклали за цими цифрами. Да, але виконавча дисципліна виглядає набагато краще, ніж вона була за пана Гройсмана. Друга річ, яка для мене була важливою, це доповідь прем'єр-міністра стосовно рішень, які Кабмін прийняв щодо обмеження заробітних плат та виплат в державних корпораціях. Наші глядачі повинні знати, що згідно рішення уряду, яке не так сталося не так давно, було прийняті наступні тезиси чи цифри. Міністерства, які входять до Кабінету міністрів, заробітна плата міністра та їх нижчих підлеглих обмежуються заробітними платами не більш ніж від 3 до 5 середніх заробітних плат по країні. Ми пам'ятаємо, що Держстат, так званий, кажуть про те, що українська середня заробітна плата зараз десь біля $500. Тобто ми можемо там, мабуть, очікувати, чи ми подивимося за інформуванням міністерствами щодо цих виплат, а вони вже будуть публічні щомісяця, це теж рішення, скільки реально будуть отримувати міністри свою працю. Крім того, крім цих заробітних плат, був введений обмежуваний коефіцієнт щодо премій, і премії, відповідно, не можуть складати більш одного посадового окладу. Тобто та вакханалія, яка була з там, тройними, п'ятерними окладами, вона вже, за рішенням Кабміну, подивимося на виконавчу дисципліну, вже не буде. Пане Олександре, скажіть мені, будь ласка, що не можна було ухвалити це рішення без цього суспільного резонансу, без цього наганяй від президента, бо цілком очевидно було те, що відбудеться оце певне суспільне збурення, коли громадськість зізнається про ті цифри, про ті нолики, які записані в кінці тих зарплат, які отримують високопосадовці. Навпаки, на цьому можна було би зіграти, що, мовляв, ми от такі от скромні. Ну,
Пан Дубілет так і зробив, отримуючи заробітну плату, наскільки я там пам'ятаю, 17 чи 18 тисяч гривень, яких йому явно не вистачає навіть на бензин, як ми розуміємо. Але він, будучи дуже забезпеченою людиною і засновником одного з найбільших цифрових банків в Україні, може собі дозволити не отримувати не знаходитися на державному забезпеченні фактично. В одному з ефірів ми казали про те, що є така професія там, родину захищати. От є така професія державі служити. Державний службовець. От можемо сказати, що людина, яка пішла на таку мізерну зарплату, вибачте, але для чиновника такого класу зарплата в 17 тисяч, 20 тисяч, навіть 50 тисяч гривень, я досі вважаю мізерною. Ну, це реалія, бо людина, яка відповідає за галузь, і ця галузь генерує ВВП десятки мільярдів доларів, повинна отримувати гроші, які відповідають за ключові їх компетенції. Ну, це таке. І ще наголошую про те, що крім того, я дуже добре пам'ятаю розбір про ситуацію з доповіддю Гончарука Зеленському 2 тижні тому, де Зеленський поставив чітку вимогу до прем'єр-міністра обмежити виплати державних корпорацій стосовно топ-менеджменту. На жаль, юридичних механізмів впливати міністерства Кабміну на державні корпорації немає. І все, на що спромігся Кабінет міністрів, це звернутися до наглядових рад того ж «Нафтогазу» щодо прохання. Це дуже така, знаєте, глядачі, може, не зрозуміють, коли прем'єр-міністр прохає наглядові ради, які всі наскрізь, це іноземні, так звані незалежні директори, іноземці. Так от український прем'єр-міністр прохає незалежних іноземних директорів корпорації «Нафтогаз», яка по факту зараз є таким, знаєте, пилососом додаткових налогів для держави, зараз ми про це теж поговоримо, на деякий час призупинити виплати, не нарахування, а призупинити виплати так званого 1% від виграшу «Нафтогазу» в Стокгольмі. Тобто мова йдеться про десь біля 750 мільйонів гривень. Так, собі прохання очільника уряду. І це теж питання, як сталося, що наша країна велика за територію, велика за економічним потенціалом. Та й, власне, за ресурсами, давайте не будемо за забувати. За людьми, фактично здалося в управління. Кому? Іноземним корпораціям, іноземцям, іноземним, навіть не інвесторам. Тобто, як сталося? В мене величезне питання до пана Порошенка, до Служби безпеки України, до всіх наглядових органів, які повинні забезпечувати державність України. Так, можливо, Служба безпеки України і ті органи, які, ви кажете, мають забезпечувати державність, вони здалися першими? Ні. Те, що я бачу зараз, і от таке цікаве питання ви зараз задали, та ж Служба безпеки України. Дивіться, ті люди, які добре слідкують за реформою Служби безпеки України, ті люди, які слідкують за реформою так званого силового блоку, це відповідно і Служба фінансових розслідувань, і та ж Національна поліція. І навіть, ви не повірите, Державна аудиторська служба, тобто контролююча служба за державними фінансами. Повірю. В мене є така, знаєте, стала вже думка, що ці служби свідомо знищують, не даючи прийняти новий закон про СБУ, блокуючи ряд дуже важливих ініціатив, фактично знищуючи Державну аудиторську службу, переводячи її з підпорядкування Кабінету міністрів до Міністерства фінансів і скорочуючи її на третину. Затримка з створюванням з служби фінансових розслідувань. Тобто, все це деяким чином мені нагадує свідому працю. Я зараз тут така дуже складна тема, або наших внутрішніх дурнів, або наших внутрішніх агентів, які працюють на інші держави, які свідомо руйнують
такі, знаєте, основи держави Україна. Можливо, нашими внутрішніми дурниками скористалися зовнішні розумники? Я думаю, що це єдина вірна відповідь стосовно того, що ми бачимо. Бо ніхто в світі, а ми живемо дуже в мінливому світі, не зацікавлений в сильній, конкурентній Україні. Немає таких країн, бо ми самі не можемо спромогтися або дати відсіч, крім нас самих, крім людей. Крім тих людей, які зберігають ще здоровий глузд. Тобто ключова функція держави – це не тільки кордони, це не тільки безпека, це не тільки монополія на владу, це величезна кількість компонентів, які зараз наші громадяни не отримують. І це слід, ну, і від цього ті факти, які там пан Дубілет, там, чи, не знаю, чули ви, не чули, 0888 цифру таку цікаву, теж про це зараз дуже коротко, а вони від'їжджають, вони не відчувають в країні так званої інвестиційної спроможності і необхідності працювати на свою країну, відчуваючи себе українцями. Бо величезна кількість людей, не так, ну, тобто там тиждень тому дуже довго обговорювала там дані соціологічних вимірювань. І ключова цифра, це ключова цифра, яка мені запала там в душу, крім цих цифр довіри, недовіри до уряду, президента, там туди ми рухаємося. Не так, туди рухаємося. Декілька соціологічних досліджень вийшло. Там була ключова цифра у центру Разумкова стосовно того, що за 2018 по 2019 рік, ну тобто на грудень 2019 року, 70% українців вважали себе, от тільки вдумайтесь, українцями, нарешті, як національною одиницею, державою, тобто громадянами держави Україна без регіональної ознаки. У 18-му році цих людей було 68%, тоді, коли у нас віра, армія, мова, Томас і все інше. А за каденцію Зеленського, не таку велику, всі його об'єднавчі речі і все те, що він запропонував, як велика Україна, яка для всіх одна, 75%. Це реальна цифра. Тобто запал, тобто бажання людей ідентифікувати себе українцям і намагання людей вижити в цьому світі, це такі дві, на жаль, для нашої території суперечливі речі. Він українець, але він їде до Польщі, до Угорщини. Тобто він хоче просто жити. Це людська вимога. Достойно жити, забезпечити себе, родину, економічні вимоги. Тобто, що ж потрібно робити? І от про Нафтогаз я забув сказати. Я думаю, що велика кількість людей розуміє, але ті бабушки, яким рекомендують продати собаку, і всі ті, вся та дичина, що ми чуємо в Верховній Раді від цих мальців, які прийшли і думають, що вони впіймали чи Бога за бороду. Я дуже поважаю спікера Разумкова, який сказав, слухай, це таке питання, коли ти з дуже невдобного, але дуже цікавого для тебе крісла, залишишся там, де ти з'явся. Нафтогаз – це фактично новий, який не дуже артикульований, налоговий орган, який через надмірну ціну на газ виймає ваші гроші, громадяни України, для поповнення державного бюджету. Є таке поняття, як косвінний податок. От фактично ціна на газ є косвінним податком. І Нафтогаз, який став прибильним, і Нафтогаз, який фактично зараз є спонсором державного бюджету, ну це таке підміна понять, тобто авансові переплати і доплати Нафтогазу в бюджет фактично лютого і січня 2020 року, які компенсують касові розриви і невідповідність державного бюджету плану і факту. Попередньому інтерв'ю, до речі, дякую глядачам, 100 тисяч подивилося. Так, дуже багато. Я казав про те, що станом на 27 січня державний бюджет був невиконаний на 50%. Станом на 1 лютого, тобто за 4 дні січня, державний бюджет, уже це факт, це остаточна цифра, був невиконаний на 25%. Тобто добрали необхідну кількість, але не добрали фінальну цифру. І надлишкові ці надходження, які здаються неможливими, тобто за 4 дні набрати чверть, це авансові переплати Нафтогазу
і невиконання плану по ПДВ. Пане Олександре, от знову ж таки, теми економічні, вони дуже чутливі, тому що вони стосуються кожного з нас. І от на тлі тих економічних негараздів, про які ви кажете, у нас в Давосі розповідали про інвестиційну няню, а от коли приїздив пан Ердоган, Володимир Зеленський сказав про те, що Україну повинна накрити лавина інвестицій, як зовнішніх, так і внутрішніх. Якщо мені не зраджує пам'ять, то передвиборча програма Володимира Зеленського називається «Країна мрій». Але от піклуючись про цю країну мрій, не треба ж, як кажуть, відриватися від землі, від реальності. Пан президент Зеленський дуже добре відпрацьовує міжнародну адженду, яка і є притаманна президенту. Ми бачимо велику кількість зустрічей, і візит пана Ердогана до України – це надзвичайно, ну не дуже помітно по українським ЗМІ, але це надзвичайно важливий візит для української державності. Бо пан Ердоган і Туреччина, яка вибудовує власну ідентичність і власну суб'єктність, країна, яка може дозволити собі, ну, фактично воювати, не воювати фізично, а відстоювати свою позицію у відносинах з НАТО, і яка діє в деяких випадках в іншому напрямку, чим рекомендують країни НАТО і сам блок НАТО, це про суб'єктність. Пан Ердоган, який робить свою експансійну політику там стосовно Сирії, це велика геополітична історія, коли тут Туреччина фактично відроджується. Там деякі називають Ердогана авторитарним режимом. Це, знаєте, не то, що деякі називають, всі дії, які пан Ердоган робить, вони повністю відповідають країні, де авторитарна влада є необхідністю. Так от, Туреччина зараз побачила в Україні, і от що вона побачила, ми подивимось дуже скоро. Бо Україна або партнер, або ресурс, або щось інше, про що ми дуже-дуже скоро, мабуть, дізнаємося. Пане Олександре, а от якщо говорити про ті домовленості, які були досягнуті за участю Зеленського, Ердогана, там вже було підписано декілька міждержавних угод, ви побачили якісь от амбітні проекти, або от дійсно якісь такі спільні завдання, які от цікаві обом державам, якщо ми кажемо про амбітність, масштабність? На жаль, я не побачив жодних інвестиційних проєктів, жодних моментів, які дозволили б Україні отримати інвестиції від Туреччини. Навпаки, на спільній прес-конференції було заявлено про те, що держави і їх лідери домовилися про прискорення підписання угоди про вільну торгівлю. І, на жаль, і це не тільки я, це і величезні промислові асоціації, і це люди, які займаються реальним сектором економіки в Україні, бачать цьому загрозу для української економіки. Бо ми дуже добре розуміємо, і ми дуже добре бачимо, хто в Україні будує дороги. Це майже всі турецькі величезні корпорації і компанії, які будують дороги дуже гарно. Молодці? Молодці. Ми дуже добре розуміємося на тому, що так званий Шерпотреб або Легпром – це Туреччина. Конкретна історія, от проспект Перемоги, там декілька років тому там клали новий асфальт. Це була турецька компанія. Точно. І що ми робимо? Якщо, не бачачи кінцевого документу, і зараз не дуже коректно коментувати, бо немає підписаного документу, але запобіжники вже зараз потрібно обговорювати, закладати цю угоду, торгуватися за кожен пункт, який захищає українські економічні інтереси. Бо відкритий ринок – це дуже гарно, коли ми сильні, коли ми рівні. Дуже добре американцям торгувати з Євросоюзом. Дуже добре американцям торгувати з Канадою, з Мексикою, з Китаєм. Бо це, ну, в деяких випадках рівні економіки, чи економіки співрозмірні.
деяких випадках там США, Мексика ні, але ж вільний ринок і обмін товарами та послугами – це додає проценти до ВВП, до росту як країни, так і до добробуту їх громадян. Мені складно представити, як ми, відкривши ринок, а ми відкриваємо все фактично, тобто ми завжди йдемо на поводу, є така вираз, у тих країн, які нам щось нав'язують. Ми не можемо захистити, я зараз не бачу навіть можливості у нинішнього державного економічного блоку у Кабміні захищати державні інтереси. Тобто не то, що немає нічого, немає державної єдиної економічної стратегії та політики. Ми якимись наша економіка як лоскутне одіяло. Тобто десь ми відкриваємо, десь ми прикриваємо, там, як, знаєте, паранжа зняли, паранжу оділи. Ну, тобто, таке враження, що у нас економіка, знаєте, от прожили від сьогодні до завтра, а як там буде післязавтра, ну якось буде. Я не знаю, ви обговорювали на ваших ефірах, там пару днів тому було заявлено про те, що конкурс на інвестора чи на компанію, яка взяла в управління один із українських портів, про які доповідали Кабінет міністрів пану Зеленському, конкурс був заблокований рішенням суду 6-го якогось там українського апеляційного чи окружного, там зараз нова реформа. Печерського. Ні. Де компанія, яка програла інвестиційний конкурс, заблокувала визначення переможця одного із двох партів, про які доповідали Зеленському як суперуспішний проєкт по залученню інвестицій. І це інше питання, що робити з економікою, яка внутрішньо не захищена. Суди працюють, як працювали. Прокуратура або знищена фактично. Було, так воно і, на жаль, і ну, тобто, дивіться, люди, які українці, це не просто люди, якісь люди, а українці, які мають мозг, які мають інтелект, які мають спроможність щось робити, від'їжджаючи туди, кажуть, дивіться, ми виїжджаємо в Польщу, в Угорщину, в Чехію, ту ж Словакію, і коли ми працюємо над своїми проєктами, а ми кажемо про інвестиційні проєкти, в нас є люди, які можуть дозволити інвестувати, вибачте, і 100 тисяч євро – це інвестиція, і 10 мільйонів. І, відповідно, нема різниці, скільки ти інвестуєш. В тебе відношення як до інвестора, бо для тих країн, про які я там кажу, люба копійка, копійчина, десятки чи мільйони цих копійчин – це інвестиції. Так от порівняти рівень бажання залучити цих людей, ці інвестиції, рівень податкового навантаження, рівень судової системи і захисту цих інвесторів – не то, що не співрозмірний з українськими, ну це навіть, тобто неможливо порівняти швидкий автомобіль з, там, не знаю, з копійкою якоюсь там, тобто це про інше. Все те має колеса. От, пане Олександре, якщо ми говоримо про інше, дійсно хотілося, щоб ми от на ефірах ми не стільки акцентували увагу на зарплатах чиновників, на заявах деяких депутатів про те, що хтось комусь має продати собаку, а зокрема говорили про амбітні плани, амбітні, в тому числі інвестиційні проекти, як внутрішні, так і зовнішні, бо хотілося побільше, ну, знаєте, позитиву і таких державних перемог на всіх фронтах, і економічних, і соціальних, і щоб ці перемоги відчували наші люди. От тоді, я думаю, що будемо ми жити трошечки щасливішими всі. Я б дуже хотів, щоб виборці, які прийдуть голосувати на місцевих виборах чи у зв'язку з перевиборами, вони теж питали своїх майбутніх обранців не про те, скільки в нього є грошей, як він заробив, це важливо, але чи є в нього бачення, як зробити кращу країну, якою жити будуть і вони, виборці, і сам обранець. І чим більше ви будете вимагати від своїх майбутніх обранців інтелекту, розуму, досвіду, тим краще ви будете жити в нашій Україні. Погоджуюсь, підтримую. Олександр Харєбін, політичний радник, був гостем студії «Політека онлайн». Дякую всім нашим глядачам. Тримайтеся і не втрачайте оптимізму. На все добре. Смотрите блог «Суть событий» на каналі «Знай.UA». Интересно и просто. Коротко о главном. Мы не хвалим украинскую власть. Мы за справедливость. Подписывайтесь на наш канал. Ссылка в описании.